У ці скрутні часи волонтери допомагають не тільки українській армії, а й усім нужденним. Один із таких центрів допомоги в Одесі розташований у сквері Гамова. Задача волонтерів – годувати соціально незахищених громадян тут і зараз. Робота ведеться відразу по кільком напрямкам. Собираем продуктовые пакеты, и мы относим тем людям, которые действительно сегодня нету денег купить, покушать. То есть у нас есть несколько направлений. Первое направление – это продуктовые пакеты мы направляем адресатам. Второе – это мы готовим определенные пищу, продукты, кормим на вокзале. Мы с самого начала войны одни из первых, которые начали кормить людей. Также здесь мы кормим. Юлія у мирні часи була директором відомого в Одесі ресторану, а зараз відповідає у тому числі за годування гарячими обідами пенсіонерів та інших нужденних, яким їжу доставляють додому. Каже, що велика кількість одеських рестораторів охоче допомагає реалізовувати цю ініціативу. Мое подразделение – это горячие обеды от рестораторов города Одессы для нуждающихся, для беженцев, инвалидов. У нас под нашей опекой есть онкобольные, есть люди с инвалидностью лежачие, которые не могут выйти из дома. Наши волонтеры разводят им горячие обеды. Ще один напрямок роботи – медичний. Одесити в курсі, що, на жаль, в аптеках зараз є далеко не все, що необхідно. Тож волонтери моніторять ситуацію на фармацевтичному ринку міста, збирають як найбільш часто вживані препарати, так і достатньо рідкісні, але які є життєво важливими для деяких хворих. Юлія у мирний час мала своє СММ-агентство. Проте зараз її навички знадобилися для того, щоб упорядкувати базу медичних препаратів, які закуповують волонтери. Каждый день мы созваниваемся с пенсионерами, со всеми нуждающимися. Это, конечно, тоже сложно психологически, но когда ты понимаешь, что ты находишь этот препарат, когда ты даешь человеку то, что ему жизненно необходимо, ну, чуть-чуть легче становится. Звернутися по допомогу до волонтерського центру у сквері Гамова або навпаки запропонувати свої послуги для підтримки соціально незахищених верств населення можна за телефонами, які ви бачите на екрані. Костянтин Гречани, Володимир Івжич, телеканал «Репортер».